За даними митниці країн Євросоюзу, з України експортовано 500 тисяч тонн кругляка. А за даними нашої митниці... Після заборони. Да, після заборони. А за даними нашої митниці – ноль. І це показує справжні, реальні обсяги контрабанди. Клас. Наша команда виборола мораторій на заборону вивезення лісу кругляку. Я вважаю, що це надзвичайно важливий закон, який дасть можливість українцям ліс не на картині, в школі чи в дитсадку, а в реальності. Тому що тими варварськими методами, якими вирубувався наш ліс, чому? Тому що в Європі його не рубають. Більше того, нещодавно в Швеції взагалі заборонили вирубку лісу. Ну, в мораторії. Правильно. А для чого вирубувати в себе ліс, коли є дурні українці, які задарма віддадуть цей ліс? А я не хочу, щоб нас вважали дурними. Я не хочу, щоб нас вважали за сировинну колонію і задарма забирали в нас сировину, а потім утридорога продавали нам готову продукцію. Ну, гори лиси вже, так? Я хочу, щоб українці заробляли в рідній країні, виготовляли цю продукцію і продавали її туди. Тепер щодо гор. Один із законів, який ми зараз добиваємося прийняття, взамін зрубаної деревини посадити в обов'язковому порядку нову деревину. І причому за рахунок того, хто зрубав. Чи це приватне підприємство, чи це державний лісгосп. Для того, щоб відновити екологію. Сьогодні в парламенті, до речі, ми проголосували в першому читанні закон про збереження карпатських лісів. Я співавтор цього закону. Це наша наполеглива політика. Відновлення лісового господарства, деревообробної промисловості, меблевої промисловості, створення робочих місць для українців і збереження екології для прийдешніх поколінь. Я хочу мої онуки і правнуки, які житимуть у моїй рідній Україні, щоб вони ліс бачили, щоб вони свіжим повітрям дихали, чисту воду пили. Ну, і так хоче кожен українець. Але, на превеликий жаль, закон про мораторій, який команда радикальної партії виборола в парламенті, сьогодні через корупцію на митниці, які кришують правоохоронці, так звані правоохоронці, не виконується, контрабанда йде, і це показує статистика митниці Євросоюзу. Тому буквально вчора я підписав листа разом із своїм колегою Віктором Галасюком, це мій заступник з питань економічної політики, мій майбутній прем'єр-міністр при президенті Ляшку, і ми підписали листа до нинішнього прем'єр-міністра Гройсмана, до голови Державної фіскальної служби Продана з вимогою вжити заходів і перекривати цю контрабанду, а не морочити нам голову, що контрабанди немає. Крім того, ми добиваємося прийняття закону в другому читанні якнайшвидше про криміналізацію контрабанди лісу кругляку. Сьогодні, коли ловлять із контрабандою, штраф 3 тисячі гривень. І далі цей паразит вирубує ліс. А я хочу, щоб коли його на кордоні чи де там зловили з контрабандою, вагони йдуть Івано-Франківська область і так далі, зловили з контрабандою 7 років тюрми, мінімум. Щоб йому руки повідсихали вирубувати наш ліс. Ну тут ще питання ще й економіки, тому що голі гори, потім повені через те, що дерева не утримують сніг і воду, а потім з резервного фонду беремо кошти з бюджету для того, щоб... Це не лише питання економіки, це і екологія, і національна безпека, і економіка, і працевлаштування українців. Польща має такий самий обсяг лісів, як і Україна. Але Україна продає продукції деревини на 2 мільярди доларів щороку, а Польща на 20 мільярдів. У 10 разів більше. Чому? Тому що українці торгують сировиною, а Польща готова продукція, яку виготовляє з нашої сировини. До речі, я зроблю все, щоб було навпаки. Щоб ми продавали на 20 мільярдів доларів готової продукції. І тоді не буде потреби ходити за кредитами Міжнародного валютного фонду, і тоді міжнародні кредитори не будуть диктувати нам умови, за якою конституцією жити, які закони приймати і хто що має декларувати. Нехай українці вирішують, як їм жити в рідній країні.